Монако стартувало регбі під фундацією спонсорством принцеси Монако. Так що тут знову розлікають багато людей. Дівчинка в каюті. Монако вечором прекрасно. Просто супер. Нагорі музика, дискотечка. Тут лодочки і море, моє любиме море. Море я обожнюю. Обожнюю, люблю море тебе. Тільки Франція зустрічає хреново українських людей. Особливо в Ніці, той Рені кончений мужик, блядь, бос, префектура срана. Треба зробити протест українцям, що гамно, блядь, викидує всіх, не дивлячись ні на які варіанти, ні на хворобу, ні на що. Серця нема ніякого. На такій посаді немає працювати. Ще в українському центрі біженців людина, яка, блядь, без серця, кончена. Отак скажу вам, українці, не їдьте до Франції, особливо в Ніццу. Тому що пострадаєте. Виженуть і навіть не спитають прізвище. Ночуйте, де хочете. Добре, що тепло, можна на пляжі поспати. Ну, то таке. Красота неймовірна. Не будемо про погане. Дівушка в туалет. Що ти, дівушка, бігаєш все в кадрики? У нас на яхті, на яхті, на яхті. Йоу! Exhibition Ready Sleeve. Виставка! Yeah!